Попрощатись із бійцями різних підрозділів Збройних сил України прийшли родичі та друзі. Під звуки канонади зібрались біля бюро ритуальних послуг. Колоною вирушили на одне із місцевих кладовищ. Службу провів військовий священик Нацгвардії України отець Володимир. Вічна пам'ять воїнам, які загинули за волю і свободу України. А вам, рідні, ще раз низький поклін за ваших мужніх синів. Зі своїм сином Ігорем сьогодні попрощався Олександр Шаповалов. Сам чоловік служив у Криму до 2003 року. Говорить, ніколи не пробачить ворогам. В 16-му году призвали на срочную службу. Через місяць підписав контракт, сказав, не хочу сидіти на вашій шеї. Ми були проти. Ну, як пішло, так пішло. Вже виросли, младший лейтенанта отримав, лейтенанта отримав. Думали, все нормально. Літом купили квартиру, отремонтували. Сім'я у нього, жена, дитина 7 місяців. Дякую братському народу. Вся життя рушиться. Все, що... Маленький внук, тепер мені помирати не можна. Якщо хтось мене бачить, побачить коли-то із них, знаєте, ви тепер мені враги. Попрощались сьогодні із двома бійцями 145-го ремонтного полку Віталієм Володько та Дмитром Уваровим. Їх рідні не змогли попрощатись із чоловіками. Сьогодні прощаємося з Дмитром, який родом з окупованих територій, зараз ЛНР це. От. І Віталій, він родом з Чернігівщини. Це теж місто зараз, на жаль, в кільці. І не можуть вони доставити цих хлопців фізично, щоб можна було провести їхнє поховання. 18 числа підступна, обстріляна з ракетами казарму, в якій перебували ці військовослужбовці. І відповідно з 5 по 1 поверх обвалилися плитові перегородження. І, ну, і на жаль, сталося те, що сталося. Військовослужбовці, яких сьогодні поховали у Миколаєві, жителі різних міст України. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.